Роботи щодо пошуку, транспортування та знешкодження даних вибухонебезпечних предметів тривають і на даний час. По цій події була відкрита і класифікована надзвичайна ситуація техногенного характеру об'єктового рівня. На даний момент знешкоджено 4 артилерійських снаряди. Сьогодні роботи по знешкодженню тривають, вони будуть тривати сьогодні і завтра. Як я вже перед цим зазначав, плануємо знешкодити 188 артилерійських снарядів і 37 підривачів до них. Ми їх знешкоджуємо в спеціально відведених кар'єрах. Знешкоджуємо методом таким, щоб несло саму меншу загрозу для довкілля, відповідно і обов'язково для життя та здоров'я. Дані боєприпаси несли значну небезпеку, тому що якщо по всіх нормативних документах сталася б ініціація та вибух їх на ґрунті відкритому, радіус розльоту уламків, шматків металу міг би становити до 600 метрів. Якщо враховувати, що всі дані боєприпаси не пройшли канал ствола і є невзведеними, можливо, що там за часів війни або стояв якийсь склад, тобто польовий розхідний склад, де зберігалися дані боєприпаси, або були позиції артилеристів, які виконували якісь свої завдання.